У Республіці Мальдіви усі щеплення були добровільними, розповідає Алла Савичева. Вакцинація почалася в лютому 2021 року. Побоювання не було і вибору не було. Була одна вакцина – AstraZeneca Covishield індійського виробництва. І ми всі щепилися. Працівники госпіталя, вчителі, працівники поліції. Ми за два дні повністю всі щепилися. Після закінчення п'ятирічного контракту у Республіці Мальдіви, де працювала лікаркою-педіатром, жінка повернулася до України. Другу дозу вакцини жінка зробила 16 березня вже в Україні. Коли я повернулася на Україну, почали робити щеплення отут, у нас уже на місці. Я відразу зробила друге щеплення цією ж вакциною. Я думала, що у нас на Україні не відразу появиться вакцина і отак добровільно, і вона не буде доступною. А тут зіткнулася з тим, що вакцина є, вона доступна. За словами Алли Савичової, є різниця в підході вакцинації в Україні і у Республіці Мальдіви. Яка відмінність вакцинації на Україні і на Мальдівах – це те, що на Мальдівах у вакцинальній бригаді був один лікар, представник від госпіталю, працівники санстанції і 80% вакцинальної бригади – це працівники мерії. Все-таки люди довіряють їм, вони вибирають їх і вони більше довіряють їм. В обох випадках при вакцинації були незначні побічні реакції, котрі минули за добу або дві, пригадує лікарка. Після першої вакцинації – це підвищення температури тіла, біль в м'язах, суглобах, головний біль. Після другої вакцинації – біль в місці ін'єкції, підвищення температури тіла незначне і слабкість. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.